вже четверга, 23 грудня, Київщина та Чернігівщина повертаються до жовтої зони. Відповідне рішення вчора прийняли члени Державної комісії з питань ТЕБ і надзвичайних ситуацій. Слід нагадати, що в межах жовтої зони рівня є маленьке, але останнім часом до жовтої зони посилились вимоги практично на рівні червоної. Заборонена робота закладів освіти, в яких вакциновано менше 100% персоналу, проведення масових заходів та інше. Однако, це обмеження не будуть застосовані до всіх працівників і відвідувачів, які мають один з документів. Жовтий або зелений ковід-сертифікат, міжнародне свідоцтво про вакцинацію, негативний результат ПЛР або експрес-тесту, сертифікат про одужання від ковід-19. Зробити щеплення, щоб мати можливість уберегти себе і своє життя, і жити без обмежень. І інформація про захворювання на ковід-19 у Славутичі на 21 грудня. Всього в Славутичі захворіло 3173 особи, нових випадків за добу 35, померло 31. 21 грудня відбулось засідання виконавчого комітету Славутичської міської ради, на якому члени виконкому обговорили проєкт бюджету Славутича на 2022 рік. Мер міста зауважив, цитата, «Бюджет не вселяє великого оптимізму сьогодні і є над чим працювати надалі. Ми залишились дотації на тому ж рівні – 30 мільйонів гривень. В доход загального фонду власні доходи складають 316 мільйонів гривень, 64% приріст – 32,5 мільйони гривень». 11%. Найбільша сума бюджету піде на освіту – 152,8 мільйона гривень. З них за рахунок освітних субвенцій – 43,9 мільйона гривень, за рахунок міста – 108,9 мільйона гривень. Це на 10,1 мільйона більше, ніж у 2021 році. Присутні підтримали проект бюджету міста на наступний рік і винесли на обговорення на сесію Славутичської міської ради, яка відбудеться 24 грудня. Звертаємо увагу словочан, що 28 грудня з 17.30 по 18.30 у кіноконцертному комплексі пройде звіт команди політичної партії «Слуга народу» перед Славутичською громадою. З 18.30 до 19.30 – прийом громадян. «22 грудня – День енергетика, один з самих шановних у Славутичі свят. Працівники ФАРСа за традицією вітали в залі засідань керівництва ФАРСа, а працівники ЧАЕС зустрілись увечері у кіноконцертному комплексі. Спецрепортаж про святкування Дня енергетика дивиться у четвер в вечірньому ефірі». Сучасний, повністю укомплектований автомобіль швидкої допомоги класу В, виконаний на базі Volkswagen та укомплектований всім необхідним для проведення екстрених лікарських заходів, отримала Славутичська підстанція екстреної медичної допомоги. Новий автомобіль придбаний коштом Київського обласного центру екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. У Харкові відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу. Наше місто на змаганнях представляв славутчанин, кандидат у майстри спорту Павло Ковтун. У своїй ваговій категорії 90 кг спортсмен став срібним призером чемпіонату.